Чергову сесію міської ради почали з сумного. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять кременчужан, що нещодавно загинули у зоні проведення операції об'єднаних сил, та учасників АТО, що померли вже у Кременчуці. Далі з днем народження привітали колишнього керівника міста, відомого господарника Анатолія Литвиненка. 9 березня йому виповнилося 80 років. Виконавчий комітет Кременчуцької міської ради, Кременчуцька міська рада нагороджує Литвиненка Анатолія Кузьмича, заступника голови правління виконавчого директора ГО «Кременчуцька міська організація роботодавців», за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську позицію і визначний внесок в розвиток Кременчуцької громади та з нагоди 80-річчя з дня народження. Я хочу поблагодарити всіх депутатів, которые присутствуют сегодня, всех приглашенных, которые в этом зале, за поздравления, за высокую оценку моего труда и депутатов тех созывов, когда мы вместе трудились на благо нашего города. Мне в жизни очень повезло, потому что мне пришлось возглавлять городской совет Кременчуцкий в период бурного развития города. Відзначили грамотами і голів та членів міських виборчих комісій за сумлінну та бездоганну організацію місцевих виборів 2020 року. Сформували порядок денний і перейшли до депутатських запитів. Ігор Штефан оголосив запит звернутися до Верховної Ради щодо ухвалення законів, які регламентують питання користування землею за межами населених пунктів. Запит підтримано. Лариса Гориславець оголосила запит щодо безкоштовного проїзду школярів старших 12 років. Запит підтримано. За словами міського голови Віталія Малецького, питання буде опрацьовано до початку наступного навчального року. Олександр Плескун підняв питання заборгованості за теплоносій перед ТЕЦ вагонобудівного заводу. Через мільйонні борги мікрорайон Раківка може залишитися без тепла і гарячої води. Борг населення перед постачальниками сягає 50 мільйонів гривень. Запит підтримано. Далі перейшли до розгляду питань порядку денного. Першим розглянули резонансне – про початок роботи по внесенню змін до детального плану території мікрорайону Озерний. Йдеться про перспективу спорудження на місці єврейського кладовища, меморіально-культового комплексу та впорядкування території цвинтаря задля збереження історичної пам'яті Кременчука. Це питання викликало жваву дискусію, втім більшістю голосів його підтримали, адже буде створено робочу групу, а всі роботи на даній території будуть узгоджуватися з громадою міста, підкреслив Віталій Малецький. Народилась пропозиція створити робочу групу, яка попрацювала попередньо все це, винесла на широкий загал на розгляд пропозиції щодо облаштування історико-меморіального комплексу в районі мікрорайону Озерний і максимально зробила це прозоро і публічно. Ми сьогодні, ще раз нагадую, лише розпочинаємо роботу над внесенням змін в детальний план території. Потім затвердили план роботи ради і почали заслуховувати інформацію керівників правоохоронних структур міста. Про роботу відомства доповів керівник міської поліції Іван Жук. В минулому році було зареєстровано вбивство 11, одне залишається нерозкритим. Нанесення тяжких тілесних ушкоджень, 14 з яких одне залишилось нерозкритим. Розбої по місту Кременчугу було скоєно 22, одне залишилось нерозкритим. Пограбування. На вулицях Кременчука сталося 174 пограбування, особи встановлені по 96 кримінальних проваджень. Поменшила кількість скоєних майнових злочинів на 52,1%, крадіжок, в тому числі квартирних, на 56,9%. Заслухали і інформацію прокурора Дмитра Демченка. З метою протидії та попередження злочинності впродовж минулого року проведено 3 спільні наради з керівниками правоохоронних органів, утворено 10 міжвідомчих робочих груп з питань протидії окремим видам злочинів. Прокурорами під час здійснення нагляду за досудовим розслідуванням надано слідчим 2144 вказівки, скасовано 763 незаконні постанови про закриття кримінальних проваджень, підтримано публічне обвинувачення у 1063 кримінальних провадженнях. Відзвітував і керівник батальйону патрульної поліції Олександр Борзенко. 2020 рік був у нас дуже плідний. Дуже багато у нас було роботи щодо карантину. Разом з органами місцевого самоврядування у нас було багато карантинних зон. За 2020 рік у нас було
складено спочатку 158 матеріалів на порушення карантинних умов, а вже в 2021-му 548 матеріалів. Це за порушення маскового режиму або порушення умов до підприємців, які працюють, порушуючи карантинні умови. Депутати поставили питання правоохоронцям і проголосували за прийняття інформації до відома. Далі ухвалили низку майнових рішень, призначили стипендії видатним спортсменам, затвердили механізм створення піклувальних рад у закладах загальної середньої освіти. Прийняли зміни до програм, зокрема перспективного розвитку освіта Кременчука та захисник України. Ухвалили програму охорони материнства та дитинства. Розподілили вільні залишки бюджетних коштів. Розглянули і низку земельних питань, серед яких і про передачу земельних ділянок у власність учасникам бойових дій, інвалідам війни та членам сімей загиблих. Виділили платний земельний сервітут для турецької фірми, що будуватиме міст у Кременчуці під розміщення спецтехніки. Також ухвалили низку додаткових питань. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.